У музеї майстерні в Теребовлі готують виставку «Фабрика святкових спогадів». Директор музею майстерні Ярослав Ярошевський каже, на ній представлять ялинкові прикраси, виготовлені на теребовлянській фабриці, яка зараз не працює. Вдалося знайти набір «Лісова казка». Він, правда, був не в повній комплектації, але в нас таких іграшок з того набору було досить багато, тому якраз склався один повний набір «Лісова казка», в якому можна побачити Дід Мороз, Снігурочка, ведмедик, вовк, лисичка і зайчик. Ну і звичайні прості кульки, морозко і 4 кульки нерозмальованих. Крім підвісних прикрас, каже Ярослав, теребовлянська фабрика виготовляла фігурки, які ставили під ялинками. Це статуетки Дідів Морозів і Снігурок. Наприклад, цю зробили у 70-х роках. І що цікавого, що на отих верхніх етикетках напис завжди був українською мовою. Зверніть увагу, що написано «Снігуронька», а не «Снігурка». Також сьогодні приїхав оцей Дід Мороз, а він досить рідкісний. Це 71-го року якраз була зміна дизайну. До того Дід Мороз був ось такий відкритій шубі, а десь в 70-х роках почали виготовляти вже в закритій шубі. І в нього шуба біла. Бо пізніші вже були з червоною шубою. Ярослав каже, ялинкові прикраси для виставки купували в інтернеті. Тут на етикетці є теребовлянська фабрика ялинкових прикрас, і кожен виріб має ще етикетку нижню. Також теребовлянська фабрика і рік виготовлення. Як розповів Ярослав Ярошевський, теребовлянську фабрику ялинкових прикрас заснували у 1965 році. На ній працювали майже 1500 працівників. У 2018-му було порушено справу про її банкрутство. Чоловік показує фото, на якому працівники фабрики виготовляють іграшки. Каже, його зробили наприкінці 70-х або на початку 80-х років. На фотографії видно процес виготовлення. Жінка тримає трубку над пальником. Скло розігрівається, і тоді вони ротом видували цю скляну кульку. Скляні кульки в основному вручну видувалися, бо автоматом контролювати процес видуву великої кульки набагато складніше. Маленькі кульки автомат так видути може просто. Як розповів Ярослав Ярошевський, виставку відкриють у суботу, 9 грудня. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.